Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Президент України Віктор Янукович провів підсумкову прес-конференцію, присвячену його 3 рокам керування країною. Сьогодні міжнародний день боротьби з наркоманією. Рівень духовного виховання у навчальних закладах країни обговорили під час міжнародної науково-практичної конференції в Тернопільському педуніверситеті. Відбулося з Україною за останні 3 роки, розповідав президент. Віктор Янукович провів підсумкову прес-конференцію, присвячену його 3 рокам керування країною. Щоби поставити запитання главі держави, до Українського дому з'їхалися журналісти з усієї України. Востаннє така зустріч була у грудні 2011-го. Останні 3 роки для країни були досить непростими, і розпочати модернізацію країни можна було лише за допомогою жорстких антикризових заходів. Президент похвалився значними за ці роки здобутками. ВВП зросло, інфляція подолана, зарплати збільшилися. Збудовано 8 сучасних перинатальних центрів. Торік зареєстрований найнижчий рівень малюкової смертності. Створено рекордну кількість центрів первинної допомоги. Держава відроджує середню спеціальну освіту, реформує агрокомплекс, важливим є розвиток підприємництва. Спрощення дозвільної процедури бізнесменам. Серед найпроблемніших галузей нині – охорона здоров'я та ЖКГ. Дуже турбує людей якість доріг. Руїна як на магістральних шляхах, так і на сільських і міських дорогах, якими вже багато років ефективно ніхто не займається. Освітлення вулиць в містах та селах. Як свідчать люди, це питання також погано вирішено. Щодо громадського транспорту, не вистачає тролейбусів, автобусів. Відношення доступного громадського транспорту, я вважаю, що це проблема застаріла, але підійшов час, і це питання треба вирішувати. Я надав вже уряду це завдання. Україна зміцнює енергетичну безпеку, скорочує імпорт газу та вкладає кошти у власний видобуток вуглеводнів, каже глава держави. Нині завершуються переговори про видобування носіїв на шельфі Чорного моря. Попри невигідний контракт з Росією, вдалося втримати ціну газу для українців. За словами Януковича, нині актуальним є питання демонополізації газового ринку України. Європа, як споживач, могла би брати участь у модернізації української газотранспортної системи. З цього приводу тривають перемовини з Росією. Вона, каже Янукович, дати гроші на технічне оновлення ГТС готова. Росія готова разом з Україною вкладати кошти щорічно в модернізацію української газотранспортної системи. Газотранспортна система, чи як її кажуть, труба упрощена, вона залишається в державній власності, ніхто її не продає, не передає, вона залишається власністю. Висока ціна газу робить збитковими підприємства, які працюють на мартенівських печах. За останні роки виробництво металу впало до 33 мільйонів тонн. Президент пообіцяв державну підтримку металургійній галузі. Ціна газу для наших металургійських заводів – це страшна проблема. Але не тільки для металургійських заводів, в цілому для країни. Тому що сьогодні ціна газу для України приблизительно 510-515 доларів. Президент пообіцяв розглянути можливість помилування екс-голови МВС Юрія Луценка, якщо касаційний суд не ухвалить рішення про його звільнення. Щоб робити якісь висновки, потрібно дочекатися рішення Феміди, певен глава держави. Що ж до ув'язненої Юлії Тимошенко, то сьогодні, за словами Януковича, новий кримінальний процесуальний кодекс дає змогу гуманізувати покарання за економічні злочини, але за однієї умови – віддати завдані збитки. Я дуже давно знаю Юрія Луценка. Мені як людину його жалко. От він страждає за своєї дурниць, яких він наробив. З цим водієм хотів зробити як краще, а потрапив під кримінальну статтю.
Тому треба дочекатись рішення касаційного суду. Я відверто кажу, не дивлячись на те, що він там сьогодні відображає себе великого опозиціонера, і він страждає, я від цього не радію. Сьогодні, коли ми вже знаємо цю історію до кінця, коли ми розуміємо, що фактично був підлог документів, і поэтому Тимошенко оказалась под судом, и суд принял это решение. Справедливое оно, правильное ли оно, это решение, но суд его принял. Кстати, это минимальное наказание, которое предусмотрено этой статьей. Это статья от 7 до 12 лет. Україна, за словами Януковича, зацікавлена в економічній інтеграції з Митним Союзом, адже має з ним чималий товарообіг – 63 мільярди доларів, тоді як ЄС – приблизно 53 мільярди. Модель співпраці, яка не порушуватиме міжнародних зобов'язань, нині шукають. Україна могла би бути, наприклад, спостерігачем. Ми з Росією шукаємо сьогодні модель співпраці України з Митним Союзом. Для нас дуже цікаво з точки зору економіки економічна інтеграція з Митним Союзом. Тому що ми маємо товарообіг з Митним Союзом за минулий рік 63 мільярди доларів. До речі, з Європейським Союзом цей товарообіг разом з послугами складає близько 50 мільярдів доларів. Але багато що залежатиме від партнерів – Росії, Казахстану, Білорусі. Наскільки вони хочуть бачити Україну за цим столом? Це питання президент пообіцяв порушити під час свого візиту до Москви 4 березня. Україна стимулюватиме розвиток космічної галузі за рахунок внутрішніх замовлень. Про це заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров під час відвідання державного підприємства «Виробниче об'єднання «Київприлад». Це передбачено державною програмою активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки. Прем'єр-міністр позитивно оцінив роботу «Київприладу», де окрім приладів для космічної галузі, виробляють обладнання для енергетики, житлово-комунального господарства, електротранспорту. Зокрема, продуктами їхнього виробництва обладнані 4 нові стадіони, які відкрились до Євро-2012. В прошлом году мы приступили к разработке такой серьезной программы. Мы взяли не вообще всем заниматься сразу невозможно, а выбрали приоритетные, такие основные отрасли, как мы считаем, которые помогут нам в ограниченный промежуток времени быстро подняться. И вот среди таких высокотехнологичных отраслей, где у нас есть хорошие заделы, сохранились кадры, сохранилась база, вот в том числе является космическая отрасль. И все предприятия, работающие на космическую отрасль. Конечно, мы ставим прежде всего задачу перед руководителями отрасли. Это поиск контрактов, это выход на мировую арену. И вот тот пример, предположим, бразильского проекта, это один из примеров. Вместе с тем, я думаю, что мы имеем возможности стимулировать развитие космической отрасли за счет внутренних заказов. И вот это закладывается в программе активизации экономики. Мы хотели бы, чтобы те направления, в которых мы имеем, скажем, передовые позиции в мире, приумножить. И очень серьезно приумножить. А наша задача – создать вам стимулы соответствующие. Помочь деньгами там, где это мы можем помочь, то есть дать государственный заказ. И вот эта программа, которую мы вчера на правительстве рассматривали, она, конечно, масштабная программа. Если мы ее реализуем, то Украина получит стабильное развитие на годы вперед. Стабильное, подчеркиваю. Какая наша главная задача? Обеспечить стабильность. Тепер до новин краю.
Під час зустрічі з представниками громадськості народні депутати від Тернопільщини Олексій Кайда та Михайло Головко підбили підсумки першої сесії Верховної Ради України 7-го скликання. Докладніше у сюжеті. Парламент став зовсім іншим. Так, в нас немає більшості. В нас ми є в опозиції, ми є в меншості, але парламент абсолютно перетворюється на наших очах. Ми їх змушуємо говорити виключно українською мовою. Тепер з трибуни Верховної Ради практично не чути російську мову. Навіть і Чечуту змушений переходити, і Єфремов, якого ніколи не чули. Ми показали те, що на кожну силу є інша сила. І тою силою якраз є свобода. І коли до мене підходили там представники опозиційних депутатів, ну, опозиційних фракцій, і казали, каже, в минулому парламенті ми б вже тут в крові валялися, ми вам дякуємо. Тобто самі депутати дякують свободі, що свобода зайшла і поставила все на місце. Фактично кожен третій виборець, який голосував за свободу, то або пенсіонер, або ветеран. І таким чином нам дуже дорога і перемога їхня, і загальна перемога, щоб ми все ж таки цей парламент переріс в парламент національний, український. Ветерани прийняли звернення до опозиційних фракцій Верховної Ради України, у якому закликають депутатів до єдності заради перемоги на майбутніх президентських виборах 2015 року. Сьогодні міжнародний день боротьби з наркоманією. Цю залежність називають сучасною чумою. Щодня в світі тисячі людей гинуть в результаті вживання наркотиків. Чи актуальна проблема наркоманії для Тернополя? Дивимось далі. У місті на обліку 410 наркозалежних, ще сотня людей з епізодичним вживанням наркотичних речовин. Офіційна статистика далека від реальних цифр. Лікарі кажуть, цю цифру слід множити на 10. Щодня їх кількість зростає. Залежність з'являється навіть після кількох тижнів вживання наркотиків. Все залежить від їх різновиду, кажуть лікарі. Попри стереотипи, часто проблеми з наркотиками виникають у дітей із заможних сімей, які можуть придбати так звані легкі наркотики. Наркологи наголошують, таких не існує. Всі вони мають згубний вплив на здоров'я людини. Для ін'єкційних наркоманів, які і становлять 90% всіх наркоманів, це є синдром набутого імунодефіциту, це є захворювання СНІД. Потім такі важкі захворювання, не менш важкі, як вірусні гепатити, Б, С, і А і інші, які нищать організм. Це тромбофлебіти, захворювання серця, легеневої системи, всі захворювання, тому що понижується імунітет. Наркозалежність – хвороба важка, але виліковна. У лікуванні головне усвідомлення того, що є проблема і її потрібно вирішити. Допомога медиків, соціальних працівників, психологів і, звичайно, буде позитивний результат. Це однозначно. Але, на превеликий жаль, багато пацієнтів наркоманів не хочуть повністю вирішити цю проблему і тому кажуть, що вона якби важко лікується. Просто не бажають до кінця поставити собі задачу. Щоб запобігти поширенню наркоманії, лікарі проводять лекції з учнями та студентами. Та в першу чергу кожен з нас повинен бути уважним до оточуючих. Якщо у вашому колі спілкування є наркозалежні, потрібно поговорити з ними. Не поодинокі випадки, коли у наркотичному дурмані люди шукають порятунку від самотності. Розпізнати людину у стані наркотичного сп'яніння можна неозброєним оком. Можна зауважити завжди неадекватність поведінки, інколи немотивований сміх, інколи замкнутість така немотивована або різка вспишка агресії. Тобто людина може в стані бути спокою, ніяких чинників, подразників немає, тут вона починає або сміятися, або западає в депресію, або починає агресивно ставитися до навколишніх людей. От такі, як правило, чинники, це перше, що повинно насторожити. Знову ж, стан алкогольного сп'яніння, при тому, що немає запаху алкоголю. Міжнародна науково-практична конференція на тему «Релігія і освіта» відбулася у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка. Обговорювали рівень духовного виховання у навчальних закладах країни.
Учасники конференції вели мову про законодавчий конфлікт, який виник в Україні. Незважаючи на закон про свободу совісті та релігійні організації, який дозволяє з ініціативи релігійних організацій створювати освітні заклади, закон про освіту забороняє втручання церкви в навчальний процес. А моральне виховання, кажуть науковці, у наш час, період духовної кризи, необхідне суспільству. Самі вузи без того, що буде вирішено на рівні парламенту України, цей конфлікт між двома законами вряд чи зможуть вирішити питання, оскільки будь-яка діяльність, яка суперечить законодавству, буде вважатися нелегітимною. Через то перший крок мають зробити депутати Верховної Ради, яких ми обрали зовсім недавно. Вони мають усвідомити необхідність змін до закону про освіту, де дозволити релігійним організаціям створювати навчальні заклади не внутрішнього церковного спрямування, а загальноосвітні. Вищих учбових закладах на сьогодні дуже зменшена кількість гуманітарних дисциплін, і серед них і релігієзнавство. Якраз релігієзнавство як наукова дисципліна, яка позаконфесійна, незаангажована, покликана розширяти межі знань студентів з тих чи інших релігій, ситуації в Україні, за кордоном. Тож відсутність належного рівня знань з релігії у молоді помітний. Весь час в аудиторії проводжу своєрідне соцопитування, коли пропоную студентам підняти руку тих, хто ідентифікує себе як православний. Зазвичай це 90% рук. Потім я прошу підняти руки тих, хто ідентифікує себе як істинно віруючий. Рук набагато менше. Коли звучить останнє питання, будь ласка, скажіть, який є символ віри християнства? І отут рук залишається декілька. А це означає, зауважує Віта Титаренко, що нині церква має над чим працювати. Релігієзнавці сподіваються, що висновки із конференцій та відповідні рекомендації стануть основою рішень державних діячів. Студенти погоджуються з науковцями, що тему релігії треба вивчати ширше і доцільно це робити у спеціальних навчальних закладах. Релігія в українському менталітеті, вона відіграє ключове значення. І релігія, моралі, речі, вони дуже пов'язані. І для побудови справді правової, соціальної, української незалежної держави такі заклади були б досить доцільними. Проблеми церкви і проблеми освіти і влади залишаються актуальними на сьогоднішній день, тому хотілося б побільше таких конференцій для майбутнього розвитку. На сьогодні потрібні введення уроків, наприклад, християнської етики, також щоб під збільшення обсягу навчання його в університетах. Ну і також необхідно забувати про те, що одне з основних завдань релігії – це виховання толерантного суспільства. Дана конференція, на мою думку, досить актуальна в наш час, в нашому 21 столітті, адже це одна із таких цеглин, яка може закласти якісно новий рівень в освіті, спрямований на розвиток внутрішнього «я» людини, внутрішньої особистості. На тему релігії в Україні та області, зокрема, спілкувалися з учасниками конференції представники влади. У нас настільки розгалужене релігійне середовище, настільки воно не є просте. І, зокрема, як ми вже повернемося до нашої області, особливо в Західному регіоні України, в Тернопільській області, воно настільки динамічне релігійне життя, настільки насичене, що воно є і цікавим для дослідження. Протягом 3 днів у Тернопільському національному економічному університеті проходив щорічний 23-й фестиваль-конкурс творчо обдарованої молоді «Студентська ліра-2013». Першокурсники мали можливість продемонструвати свої таланти і творчі здібності у найрізноманітніших жанрах. Студенти з різних факультетів представляли власні мистецькі номери. Там побувала наша знімальна група. Понад 100 юнаків та дівчат із різних факультетів університету змагалися у фіналі 23-го фестивалю конкурсу «Студентська ліра-2013». Фестиваль виявив таланти серед студентів економічного університету. Це дуже добре, що саме з першого курсу студент вже починає відчувати, що йому дають можливість всесторонньо розвиватися. І саме такі заходи, як студентська ліра, дозволяє саме студенту показати, що його життя студентське не тільки життя аудиторії, а й життя культурно-мистецьке, зокрема на таких заходах, коли вони приймають участь. Наша мета – виграти, перемогти цей конкурс талантів, тому що в нас перший курс ми готували дітей, дівчата, хлопчики, всі дуже гарно виступають, танцюють, співають.
співають, і ми плануємо перемогти. Творчість конкурсантів оцінювало фахове журі, до складу якого увійшли співаки та педагоги. Як зауважив член журі, голос студентів-економістів звучав майстерно і красиво, а глядачі теплими і щирими оплесками підтримували виконавців. Такі фестивалі необхідні, фестивалі-конкурси, так, які вони дають можливість виявити у студентів їхні, скажімо, окрім того, що вони навчаються по спеціальності, їхні таланти. Члени журі були захоплені талановитим, високопрофесійним виконанням багатьох учасників мистецьких змагань. Приємно, по-перше, спостерігати за творчістю молодих людей, як вони стараються, КВН, співають, танцюють. Молодці, буває дуже багато хороших номерів, дійсно, на професійному рівні. Вражає все, тому що вийти на сцену людина, яка перший раз, дуже переживаюча. Тому я думаю, що вони всі переживають, вони всі молодці. Дуже багато талановитих студентів, вони всі веселі, креативні. Я, якщо чесно, трошки їм заздрю, тому що коли я навчалася, в нас в педагогічному не відбувалося таких масових дійств, де можна було себе проявити як належно. Свої творчі здібності учасники фестивалю конкурсу виявили в 11 номінаціях. Перше місце посіли студенти факультету фінансів, друге розділили факультету комп'ютерних інформаційних технологій та факультету економіки та управління. Учні Тернополя взяли участь у конкурсі авторської пісні та поезії «На крилах мрії». Свої таланти представили більше 20 школярів. Детальніше у наступному сюжеті. Складати вірші і пісні, покласти їх на музику – це сенс життя для учасників фестивалю конкурсу авторської пісні та поезії «На крилах мрії». Школярі з задоволенням брали участь у заході та поділились переживаннями. Я буду представляти свою авторську пісню, яка називається «Сила танцю», музика і слова мої. От. Я до цього конкурсу готувався, надіюся зайняти якесь призове місце. От. І хочеться побажати всім учасникам так само удачі і виграти в цьому конкурсі. Я нікому не присвячую вірші, я пишу просто для себе, оскільки, на мою думку, поет повинен писати задля власного задоволення. Видаєш книжку? Книжок я ще не видавала, але я хочу, я збираюся видати якусь книжку з авторською поезією, тому що я пишу не лише на українській мові, також мені вдається писати філософські вірші на англійській мові. Директор Центру творчості та юнацтва Світлана Миханчук має намір започаткувати щорічні фестивалі конкурси для розвитку дитячої творчості та фантазії. В майбутньому вона планує видати збіркою усі пісні та вірші, що пролунали сьогодні із сцени. Ми, звичайно, за допомогою наших спонсорів при їхній підтримці кожному сьогоднішньому учаснику підготували подарунки, призи, грамоти, дипломи для того, щоб вони не тільки себе показали, а і якось одержали якісь нагороду, приз, грамоту за те, що вони все-таки показали себе. Ми визначаємо, так би мовити, номінації. Наприклад, кращий поетичний твір, краща пісня, авторська пісня. І далі продовжуємо мистецьку тему. Персональна виставка авторських ікон Михайла Кіцака відкрилася в Українському домі «Перемога». Художник, який не чує та не говорить, творить дивовижні церковні полотна і розмальовує церкви. На виставці художника-іконописця Михайла Кіцака представлено понад 20 робіт. Пишучи ікони, він дотримується давніх технік іконописання першого тисячоліття. Так, 80% усіх вартісних ікон виконані на липовій дошці. Її покривають тканиною, проклеюють, наносять ґрунт, шліфують. Після цього майстер розпочинає написання ікони. Робота над однією займає до 5-7 днів. Михайло малює, скільки його знаємо. Тому що в ранньому дитинстві, втративши слух за допомогою малюнків, він старався пізнавати світ, йому щось пояснити треба було малювати. І так само, відповідно, він старався малювати. Так що це захоплення в нього. Захоплювався різьбою по дереву. Взагалі в нього потяг до таких делікатних речей. Михайло із задоволенням малює ікони та розмальовує церкви. Велику увагу приділяє обличчю, оскільки потрібно відобразити багато дрібних деталей. Усі бажаючі можуть оглянути виставку під назвою «Іконописець» до 14 березня в Українському домі «Перемога».
На сьогодні це всі новини. Злагоди і миру бажаю вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і до зустрічі у наступних інформаційних випусках.